Не знаю, що робити. Пробувала підстригти, але нічого не вийшло. Мам, допомогти? Привіт, Бернадет. Не знала, що ти вдома. Пощастило? Ти ж не проти? Це спеціаліст з боротьби з ожиною. Ожинова лоза вам під стіну лізе? Вона у відрах із хробаками, у моїй розсаді. Я Том. Бернадет Фокс. Без картки. Привіт, Барбі. Привіт. Бернадет Фокс була найцікавішою особою в світі архітектури 20 років тому. Well, no one told me about her. Мені здається, мама так зосередилась на родині, що забула про себе. Люба, ти не замало спиш? Сон? Що це? Ви кажете, що вона у школі переїхала чиюсь маму? Бернадет! Загроза! Що робити? Газу! І створила ландшафт, який зруйнував дім сусідки. Твій пагорб заїхав у мій дім! Мій двір! Мої безцінні японські клани та шпаківня! Практично у вітальні! Такі, як ти, мають творити. А інакше стають загрозою для суспільства. How would I know? Why should I care? Сталося дещо несподіване. Як подумаю про це, навіть серце вистрибує. Please don't bother trying to find her. Я розробила один план. Бернадет! She's not there. Ти не уявляєш, що трапилось. Вона зникла. Бернадет! Вона вистрибнула у вікно. У твоїх проблем одне рішення. Піднімай дупу і працюй. Намалювався грандіозний проект. Доведеться поїхати до Антарктики. Це виклик більше, ніж можна собі уявити. Багато годин без сну і розминок. Я до цього готувалася останні 20 років. Єдиний шанс перезапустити себе. Усі з дороги! Я наваляю цьому життю! Тільки не захоплюй світ. Де ти поділась, Бернадет? Скоро у кіно.